Доброго дня, канал 100 крат. Хочу вам показати легендарний англійський бінокль Ross з такою незвичною характеристиками, незвичними, кратністю 9 і вхідною лінзою 35 мм. Дуже класно збережений, чехол шкіряний. Ось, в чудовому стані. Подивіться, яка оптика чистенька всередині. Бачите, яке просвітлення. Дуже класна якість бінокля. В Україні їх не так багато, як СССРовських. Ну, дехто на такі біноклі полює, дехто просто їх купує, ну, щоб користуватися. Скажу просто одне. Бінокль класний. Ну і далі покажу, як він зближує, яка якість картинки. Ну і все, і можете на OLX пошукати, можливо, знайдете його. Підписуйтесь на канал 100 крат, ставте лайки. Дуже вам дякую за перегляд відео.